Сьогодні вночі на Чернігівщину прибув гуманітарний вантаж. Його спорядили жителі Харківщини, які пережили вибухи на двох арсеналах – у Лозовій 2008-го і Балаклії 2017-го. Вони першими відгукнулися на надзвичайну подію у Ічні. За півдня зібрали для постраждалих 22 тонни продуктів. Їх надали місцеві підприємства. Охочі допомогти звозили харчі з різних кінців області до центру Харкова. Потім курсанти-рятувальники завантажили все в один ваговоз, який вирушив до Чернігівщини.